вечора, шановні телеглядачі, і бажаю міцного здоров'я. 10 листопада у Смілі під головуванням міського голови відбулось позачергове засідання Комісії з питань техногенної та екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. На комісії було вирішено, цитую, відповідно до пункту 3 постанови Кабінету міністрів України від 9.12.2020 року про встановлення карантину та запровадження обмежувальних протиепідемічних заходів з метою запобігання поширенню на території України гострої респіраторної хвороби COVID-19, спричиненої коронавірусом SARS-CoV-2 зі змінами, встановити з 0 годин 0 хвилин 12 листопада 2021 року червоний рівень епідемічної небезпеки поширення гострої респіраторної хвороби COVID-19 і запровадити на території міста обмежувальні протиепідемічні заходи, передбачені для червоного рівня. Саме про ці обмежувальні заходи ми сьогодні й говоритимемо з начальником Смілянського управління Головного управління Держпродспоживслужби України в Черкаській області Миколою Щербаковим. Доброго. Вітаю вас, Микола Анатолійовичу. І всім доброго здоров'я також бажаю. На жаль, ситуація на сьогодні в місті, в районі і взагалом Черкаській області, яка 16-ю вже потрапила до червоної зони, залишається надзвичайно складною. На сьогоднішній день тільки по місту Сміла хворіє 800 людей. За період пандемії 113 людей померло. Іншого виходу, ніж вакцинація, немає. Необхідно, тільки вакцина допоможе зберегти життя людей, не вводити локдауни сплошні. На сьогоднішній день, на жаль, щеплено 12 тисяч, відповідно до рішення комісії та ТНС. Двома дозами вакцини 12 559 осіб, а однією дозу 17 406. Якщо взяти населення міста і району, то це немає 20% охоплення вакцинацією. А для того, щоб виробився загальний колективний імунітет, необхідно не менше 70%. Але люди чомусь вважають, що це їхня свобода, свобода не вакцинуватися, яка приводить до того, що навіть вакциновані потрапляють під залежність бути інфікованими цим небезпечним вірусом і перехворювати. Безумовно, вакциновані повинні легше переносити, але вакцина не дає, жодна вакцина в світі не дає 100% ефекту лікування, але вона м'якчує. Винайдення вакцин – це одне з найбільших і найвидатніших відкриттів в світі. Воно привело до того, що коронавірус на сьогодні, ми вже в 21 столітті, а лише починаючи з 17 століття, а китайці з 10 століття придумали, що можна вакцинувати експериментальним методом і таким чином побороли дуже важкі і небезпечні хвороби. Едвард Дженнер в 1796 році помітив, що відносно легка форма коров'ячої віспи спасає від тяжкої форми хвороби людської віспи. І експериментальним шляхом, і вакцина від слова вакса – корова. Тобто і тут воно пов'язано з тваринництвом, але все це привело, що змогли побороти віспу, змогли побороти, спасти сотні мільйонів людей. Африка від поліоміеліта за 30 років завдяки вакцинації освободилась. Зараз ми на тому шляху, коли із 7 мільярдів вже більше 2 мільярдів зроблено щеплень. В нашій країні вчора виступив президент з зверненням, що необхідно вберегтися. На сьогоднішній день гине щоденно 800 людей. Такі втрати були під час Великої вітчизняної війни, щоденно під час бойових дій. Такі втрати ми понесли на Донбасі за 2 роки війни. А в нас щоденно відходить така, помирає така кількість людей, відходить в інший світ. Тому іншого методу боротьби, крім вакцинації, на жаль, немає. На сьогоднішній день некаральні якісь заходи з боку поліції чи Держпродспоживслужби, якими лякають. Основна наша просвітницька робота, я хотів би звернутися до всіх людей, що йдіть провакцинуйтеся. Ті всі надумані, вигадані кимось легкі відчуття того, що десь болить рука чи болить голова, спасають від того, що коли немає кисню і немає чим дихати, або від тих, не дай Боже, наслідків, які потім залишаються після коронавірусу і збільшення тромбозу судин, і яке призводить до серцево-судинних і так далі хвороб. На сьогоднішній день рішенням
комісії та БНС номер 25 визначено, що червоний рівень піднебезпеки передбачає ряд обмежень, зокрема, заборона роботи закладів громадського харчування, ТРЦ, непродовольчих ринків та непродовольчих магазинів, проведення масових заходів щодо обмеження, які діятимуть, якщо 100% працівників буде щеплено. На сьогоднішній день жоден із магазинів ніде не декларував, не в нашій службі я не бачив, ніде в засобах масової інформації, що із тих, яких я тільки що перерахував, що в них 100% проведено щеплення. Всі кажуть, що якийсь там певний період є, але загалом, коли я назвав цифри, що 20% на території нашого міста і району тільки щеплені, то говорити про те, що іменно значить, люди 100% щепилися в магазинах, які будуть обслуговувати, тому і вводяться такі обмеження. Обмеження вводяться в транспорті. Можливість перевірки дозволена органам внутрішніх справ, Держпродспоживслужбі дозволено перевіряти наявність сертифікатів. Але наголошую, що відповідальність несуть власники закладів, власники автомобільного транспорту. Про транспорт, давайте уточнимо. Мова йде про міжобласні перевезення чи внутрішні? На сьогоднішній, так. Внутрішні обласні перевезення також потрапляють під дану заборону. Якщо раніше були міжобласні перевезення, то на сьогоднішній день і внутріобласні перевезення. На сьогоднішній день це не стосується поки що громадського транспорту, але дотримуватись ніхто не відміняв носіння масок. Всі можуть сперечатися з тим, що вона дає якийсь зиск чи не дає зиск, але носіння маски на 75-80% вберігає коронавірусу. Да, не 100%. Але якщо ці 75% додати до того, що треба тримати дистанцію, а в автомобільному транспорті в червоній зоні повинно тільки сидячі місця, якщо мити руки і обробляти руки дезінфікуючими засобами, тільки ці всі заходи, комплекс заходів приведе до того, що вбережемо життя. Ми ж бачимо, що ми вже переживали дві хвилі епідемії. Тільки після того, як вводяться якісь заходи, вихідного дня, червона зона, аж потім іде на спад. Саме по собі не проходить. Вірус веде кругом себе однаково. І всі, хто думають, що їх це не стосується, це не залежить на сьогоднішній вік не від віка, не від фізичної підготовки людини, почали хворіти, молоді люди почали хворіти і потрапляти в лікарню діти. Тому тільки комплексний імунітет. Кожен вибирає свій вибір. Але вибір, чи лежати під апаратом штучної вентиляції легень, чи бути вдома, при тому, що держава зробила все можливе. Держава закупила вакцину, держава надала змогу щепитися, є місце, де щепити. Треба тільки прийти і зробити свій громадянський обов'язок і громадянський вибір для того, щоб не страждали всі. А потім вводяться отакі обмеження, де не можна вільно десь пересуватись, хтось не може торгувати, хтось не може отримати цей товар за гроші. Але, вибачте, якби ми всі разом дослухались, провідні країни світу все-таки вакцинувалися на 60-70%. На сьогоднішній день Ізраїль, де вакциновано 60-65% громадян, буде проводити навчання, в яких будуть участвувати, з'явився новий і буде з'являтися, що будуть віруси, ми з вами в минулих передачах балакали, що вони будуть з'являтися, без них ми не зможемо жити, на жаль, така людство чекає небезпека. Уже введення не тільки карантинних обмежень, а й комендантської години в зв'язку з можливим потраплянням вірусу, тобто вже готуються, тому ми не вводимо зараз такі обмеження, які повністю забороняють пересування, повністю забороняють купувати. Але те, що введено Кабінетом міністрів, треба виконувати. Подобається це чи не подобається, але ми живемо в країні Україна, і розпорядження Кабінету міністрів треба виконувати. Сьогодні в Смілі ми маємо вже обурення підприємців. Наскільки тривалими будуть ці обмеження? Чи до того часу, поки ми вийдемо, Черкащина, я маю, Черкаський регіон, вийде з червоного рівня
епідемічної небезпеки? Чи це на кілька днів тимчасово? Дату ніхто не може сказати. Є перелік інгредієнтів, за якими вимірюється рівень. Це і завантаженість ліжок, і кількість інфікованих, і кількість значить, померлих. Тобто там цілий перелік пунктів, за якими визначається. І тільки коли піде послаблення, і видно, і ми ж це бачили вже, це якби ми вперше з цим сталкувалися, вже дві хвилі проходили. На сьогоднішній день іде третя хвиля. Таким чином, кстати, проходило і 100 років назад іспанка, теж було три хвилі, і третя хвиля була найболючіша, на жаль, тому що і вірус до людей звик, і, ну, настигає, він пасажирується. Чим небезпечний вірус? Що він, маючи вакцинованих і невакцинованих людей, продовжує мутувати. В медицині це називається пасаж мікрофлори. І от пасажований вірус, він може як посилюватись, так і послаблюватись. Але в основному він знаходить слабкі організми, де він посилюється, і потім посилений переходить на більш сильніші, з більш сильною імунною системою. Тому вказати терміни не може ніхто. Це буде тільки тоді, коли всі показники підуть на спад, і ми ж бачили, коли виздоровших стає набагато більше, ніж захворівших. На сьогоднішній день, на жаль, в Смілі 3 місяці, навіть 2 місяці назад було 100 захворівших хворіло, зараз 800, 8 разів збільшення. Тому і вимушені вводити такі обмеження. Але тут не порушуються нічиї права, тому що колективна безпека, ми з вами, як вакциновані, також маємо право на вільне пересування, але через тих, що хтось не вакцинувався і продовжується загроза за зараження, на жаль, ми вимушені дотримуватись всі цих вимог. Микола Анатолійович, ви зауважили, що нині хворіють і діти. Які обмеження введені в навчальних закладах? Діти не вакцинуються. На сьогоднішній день вже МОЗ дозволив з 12-річного віку вакцинувати, але при цьому необхідно згода батьків. На сьогоднішній день, якщо в першу хвилю ми не знали, як веде себе вірус, і забороняли роботу всіх навчальних закладів, то на сьогодні дозволена робота дошкільних навчальних закладів і загальної середньої освіти, якщо там щеплено 100% вчительського персоналу. На сьогоднішній день, от так я навскидку, допустимо, Ташлицька школа Ротмістрівської ОТГ, 100% вчителі щеплені, і ще є ряд, які зможуть продовжувати на сьогоднішній день не переводити дітей на дистанційне навчання, бо всі розуміють, що дистанційне все-таки не порівняти з очною формою навчання. Тому там, де буде, це, буде визначено місцевими органами самоврядування, ОТГ, міська рада, які підходять, всі подадуть, хто щеплений, подадуть свої сертифікати. Якщо вони дійсно відповідають цим вимогам, тоді хто зможе, той продовжує навчання. Ні, то перейдуть на дистанційну форму. Я вам дякую. Роз'яснення надав начальник Смілянського управління Головного управління Держпродспоживслужби України в Черкаській області Микола Щербаков. Дякую, Миколу Анатолійовичу. І ще раз нагадую, що обмежувальні протиепідемічні заходи, які почнуть діяти з 12 листопада, вже назвали локдауном для невакцинованих. Тому вакцинуйтеся і насамперед для того, щоб убезпечити себе і своїх рідних.